Ще одна партія військової допомоги від Сполучених Штатів прибула сьогодні в Україну. В Борисполі приземлився вже 7-й літак з Америки. На борту 85 тонн боєприпасів для гранатометів. Стільки ж набоїв для стрілецької зброї доправили попереднім рейсом позавчора. Загалом же Вашингтон передав Україні понад 500 тонн оборонної амуніції. І це ще не все. Далі буде, анонсував профільний міністр Олексій Резніков.